Працівники культури у Мукачеві наразі отримують заробітні плати на рівні мінімальних. З нагоди професійного дня міська влада пообіцяла виділити для 190 працівників культури та техпрацівників премію у розмірі 2500 гривень. Втім, вони не те, що не отримали підвищених премій. У розмірі 2 мінімальних зарплат їм навіть не виплатили обіцяні чиновниками. Принаймні так стверджують ті, хто працює у цій галузі. Мукачевський осередок радикальної партії через засоби масової інформації звертався до представників міської влади з пропозицією виділити 6400 гривень працівникам культури. Натомість люди отримали від 400 до 2000 гривень. Різницю міська влада пояснила необхідністю сплати податків. Наразі в Мукачеві нема будинку культури. Ремонтують його вже багато років і до завершення ремонтних робіт ще далеко. У владі щороку обіцяють, що він от-от запрацює, однак результату наразі нема. Де проводити концерти, вистави, проводити заняття? Влітку цього року громаду збурила звістка про ймовірне закриття дитячої школи мистецтв номер 2. Влада міста мотивувала необхідність закриття оптимізацією навчального закладу та збереженням бюджетних коштів. Економити чому зібралися на зарплатах вчителів? Наскільки необхідно виглядає така оптимізація? Питання риторичне. В той же час мільйони коштів платників податків Мукачева викидуються з міського бюджету на утримання театру, який з обласного підпорядкування рішенням міської влади передали у комунальну власність. Причому, якщо досі фінансував театр обласний бюджет, то вже зараз місту утримання театру обійшлося щонайменше у 8 мільйонів. Нагадаємо, що левову частку міського бюджету складають кошти, які сплачують підприємці. Натомість, дивним чином, замість прийняття програми підтримки підприємців, навпаки, створюються структури, які заважають працювати підприємцям. Ну, наприклад, муніципальна поліція викидається біля 6 мільйонів, то на наступний рік вони заявили про те, що необхідно їм 7 мільйонів коштів. А це теж кошти податків. Це теж кошти ті, які сплачують підприємці. Підприємців влада, по крайній мірі, не мала би заважати працювати. По крайній мірі, намагатися зробити діалог, викликати, запросити до себе тих людей, які хочуть щось підказати місцевій владі, значить, для того, щоб почати якийсь мінімальний діалог. Діалога немає. До прикладу, мукачівцям утримання муніципальної поліції цього року обходиться у майже 6 мільйонів. На наступний рік вони просять вже 7 мільйонів. Очевидно, для того, щоб ще більше утискати підприємців, які потім за свої гроші утримуватимуть муніципалів. Є такий проєкт уже рішення про виділення додаткових коштів на утримання муніципальної поліції у кількості від 7 до 8 мільйонів гривень і збільшення штату до 45 чоловік. Це є наругою над містом. Принаймні, підприємці не відчувають підтримки влади. Навпаки, відчувають той або інший тиск, який ніяк не можна назвати підтримкою. З одного боку, влада декларує про те, що вона піклується про підприємців, вона запрошує підприємців, особливо іноземних підприємців. І в той же час нема ніяких кроків, які подбали б про розвиток підприємництва. Ну і повертаючись до преміювання працівників культури. Невже з тих десятків, сотень мільйонів доходів, якими так хизується влада, не вистачило кілька тисяч, аби преміювати та оплатити роботу тих людей, які створюють позитивний імідж міста та працюють за мінімальні гроші? Нехай відповідь на це питання залишиться на совісті чиновників Мукачева.